Яка зараз ситуація на Запорізькому напрямку, пане Костянтине? Що зараз відбувається? Так скажу, на календарі зима, а на полі бою літо, спека. Молотять з артилерії, як наші, так і росіяни. Дрони літають, як наші, так і російські. Якщо так більш узагальнено сказати, то йде позиційна війна. Найстрашніше, що може бути в цій війні, це позиційна війна, тому що жодна зі сторін не має просування. Росіяни, якщо кудись і залітають, то потім вони вилітають. Хто не може вилетіти, той валяється вбитий. На жаль, у них є там певні просування мікроскопічні, але це більше пов'язано з розширенням сірої зони в нашу сторону, але перед тим росіяни просто обрабатують це з артилерії, з дронів, їхня бронетехніка відпрацьовує. Тобто вони тупо накривають артилерійським вогнем. Зараз вони зробили акцент на цьому. Маємо принаймні ситуацію таку, що каже в нас пан Федоров Іван, що будівництво фортифікації біля Запоріжжя майже завершено. Тобто ми принаймні цього разу точно готуємося, так? Готуємося і серйозно готуємося до будь-яких сценаріїв. Фронт не так далеко, на вашу думку, чи будуть росіяни, чи зараз формуються якісь, чи є якісь ознаки того, що збільшується це угруповування і може загрожувати обласному центру? Дивіться, росіяни, да, вони готують штурмові підрозділи, вони в минулому році сформували низку нових підрозділів і в цьому році доводять їх до ума, проводять тренування на полігонах, в тому числі по взаємодії піхоти і важкої бронетехніки, я маю на увазі, танків. Да, дійсно, вони не полишають спроб повернути контроль над тими територіями, які вони втратили під час українських наступально-визвольних операцій 23-му, початку 24-го року. Не полишають глобальних планів вийти на адміністративні кордони Запорізької області. Є у них певна надія, що коли остаточно промерзне ґрунт, то вони спробують тоді активізувати використання важкої броньованої техніки і колісної техніки. Хоча, знову ж таки, з тої інформації, що маємо ми, там зараз російське командування починає трохи зменшувати інтенсивність використання техніки, тому що вони багато втратили від ударів української артилерії і дронів, тому вони, можливо, будуть посилати своїх штурмовичків, одноразових смертників, більше на штурмові дії. Але, тим не менше, аналізуючи і підсумовуючи, ми бачимо, що незважаючи на матеріально-технічні переваги, переваги в озброєнні, в артилерії, в боєприпасах, в живій силі, росіянам не вдається суттєво просунутися на лінії бойових дій Запорізької області. Тому є низка причин, а найголовніше – це ефективна, активна оборона Сил безпеки і оборони України. Але, знову ж таки, ми маємо розуміти, якою ціною. І я в вашому ефірі неодноразово казав, що запорожці часто бачать, коли одна, дві, три, а буває такі ж і три поспіль швидкі проносяться, вони везуть важкопоранених хлопців до лікарських закладів для того, щоб рятувати їм життя. Оце от реальна ціна, справжня ціна нашої оборони і боротьби за незалежність. З окупованих територій є різні новини. Наприклад, телеграм-канал «Зла Мавка» повідомляє з посиланням на місцевих мешканців, що в Бердянську дуже багато скарг на кадирівців з Росгвардії, які дуже часто грабують місцевих мешканців і загалом займаються якимось такими от речами. А ви хотіли якісь інші новини про кадирівців почути? Ці люди не воюють, вони займаються грабунками, тероризмом. І те, що, до речі, якщо так проаналізувати, да, і провести історичні паралелі, один з наших хлопців, він цікавиться історією, помітив, що тривалий час на території Запорізької області стояв російський підрозділ імені Ісипліїва. Ми почали колупатися в історії, а це совєтський воєначальник, який в Новочеркаску в 60-ті, здається, роки керував розстрілами мирних демонстрантів, які вийшли вимагати просто того, щоб в магазинах з'явилися продукти харчування. От там історичні паралелі. Сьогодні його нащадки, так звані внуки і правнуки Побєди, чи як вони там себе називають, да, вони сьогодні прийшли і те саме роблять на території незалежної України, а саме тих областей, де відбувається гаряча фаза війни і національного спротиву російської окупації.